Китайськими міні-тракторами вже нікого не здивуєш. На українському ринку вони вже досить давно. Але за моєю спиною перший національний оператор з продажу міні-тракторів саме сьогодні і саме зараз презентує вперше в Україні індійські міні-трактора компанії Solis. Тож подивимось, які ж вони. Завітавши до першого національного оператора з продажу міні-тракторів, ви знайдете величезний вибір міні-тракторів з кабіною. Вибір китайських міні-тракторів як з кабіною, так і без кабіни, з навісним обладнанням або без навісного обладнання тут просто величезний. Та сьогоднішня мова все ж таки про індійські міні-трактори компанії Solis, заради яких я і приїхав з Сашком до цього салону. Саме до цих міні-тракторів з легкістю можна агрегатувати будь-яке навісне обладнання, як від українського виробника, від польського виробника, від китайського виробника тощо. Свято розпочинається в самому розпалі. Кажуть, шампанське буде литись рікою. Та алкоголь – це шкідливо, і мені це не цікаво. Мені цікаві трактори. Я думаю, як і вам. Шановні глядачі, пані Анастасія Віталіївна допоможе нам перекладати, що ж нам скажуть індійські гості про цю техніку. Доброго дня. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, як вас зовуть? Мене звуть Віталій. Please introduce yourself. His name is Vitaly. Hi, I'm Ashish Sehgal. I'm the vice president of Solis Tractors in India. Це містер Ашиш, він віце-президент компанії Solis з Індії. Дуже приємно. Що ви можете розповісти про свою техніку? What can you tell about your machinery? See, Solis Tractors is a very popular brand across the world now. We started making tractors in 1995, so almost 22 years we have been making tractors. Ця компанія була створена у 1995 році, на даний час вона вже дуже популярна і продає багато своїх тракторів у всьому світі. Скажіть, будь ласка, чи велику площу займає цей завод і в яких країнах представлено? Would you please tell what is the area of the factory, how big is the factory and in which countries is it represented? See, we are, the area of the factory is almost 50 hectares. In an area called Punjab in India. Площа заводу майже 50 гектарів, розташований в одному з районів Індії. There we have capacity to build 300,000 tractors. 100,000? 300 тисяч тракторів на рік. 300 тисяч тракторів? 300 тисяч тракторів на рік. Хто є основний споживач ваших тракторів? Who are the main consumers of your tractors? Yeah. First, our plant, what plant that we have, this is the biggest plant in the world. Ну, по-перше, їх завод – це найбільший завод в світі. В світі? In the world. Yes. Так, у світі. Навіть більше, ніж китайські виробники? Even bigger than the Chinese manufacturers. Yes, in one location it is the biggest plant. In one location. В одній локації найбільший завод. Yes, it is bigger than that. Зрозуміло. Тобто ви виробляєте 300 тисяч тракторів на рік, так? So you produce 300,000 tractors per year? No, we have 300,000 tractors capacity, but we produce, last year we sold 100,000 tractors. Це загальна потужність виробництва заводу. Вони можуть виробляти максимум 300 тисяч тракторів на рік, але виробляють менше, наприклад, за останній рік 100 тисяч тракторів. Дуже важливо. Запитайте їх, чи вони самі виробляють трактора за своїми кресленнями, чи, можливо, по ліцензії якихось великих компаній. І чи перевіряють, вони тестують після того, як виробили. A very important question. If you manufacture your tractors using your own drawings or you have some license of other developers, and do you test your tractors after that? Yes. See, what we, from conceptualizing the tractor to making the tractor, we do it ourselves. Починаючи з самої концепції трактора до його виробництва, вони все роблять самі. Абсолютно самі. Absolutely by yourself. Yes. If I tell you, it's 80% of the tractor we produced in our factory. На 80% всі частини трактора виробляються на їх заводі. А я вже зазирав під капот і хотів запитати про акумулятор та гуму, задати провокаційне питання. He has already looked under the tractor. Under this top cover. Yes. And he wanted to ask about про акумулятор.
About the battery and the rubber, the tires. Yes. See, battery, the tires, the rims that we buy from outside, from our suppliers. Так, це вони закупають від своїх постачальників. But the engine, transmission and the hydraulics, we make it in-house in our factory. Але на своїй фабриці вони роблять свою індійську трансмісію. Тобто якісна гума якого виробника, індійського чи китайського? So the rubber of high quality is of Indian manufacturer or Chinese? Indian. Yes. Good. Індійське хороша якість. Я на мотоциклі Boxer перевірив. He has already checked on his Boxer motorcycle. Yes, Bajaj. Yes, but if you see, India is the biggest manufacturer of tractors in the world. Індія – це найбільший виробник тракторів у світі. Скажіть, будь ласка, крім тракторів, ви ще щось виробляєте? Would you please tell us if you manufacture something else except tractors? See, we also manufacture the implements for the tractors. Вони також виробляють навісне обладнання для тракторів. We also happen to have the biggest rotavator plant in India. В них в Індії розташований найбільший завод з виробництва мотокультиваторів. Тобто і мотоблоки у них є. So it means you also manufacture motoblocks. Yes, we do. Чи плануєте ви постачати на ринок України мотоблок? Do you plan to supply them to Ukrainian market? Yes, in the coming times we'll do it. Так, в найближчому майбутньому. А які навісні обладнання виробляються? What additional equipment which you meant you produce on your company? We are doing plows, reversible plows. Плуги, реверсійні плуги. Rotary tillers. Rotary tillers. Rotary tillers we do. We also do косарки. This cutting machines to cutting machines also, yes. Також. We do that. We do also threshers and front loaders for the tractor. Навантажувачі для тракторів. Скажіть, будь ласка, скільки кінських сил найменший трактор, який ви виробляєте, і найпотужніший? What the smallest power in horsepowers, and yes. What is the most powerful? See, right now we have a range from 18 horsepower tractor, 18 horsepower to 110 horsepower tractor. Від 18 до 210 кінських сил. Скажіть, будь ласка, які найпопулярніші? What are the most popular among these? Most popular models are 26 horsepower, 50 horsepower and 90 horsepower. Найбільш популярніші 25, 50 та 90 кінських сил. Саме цей трактор найпопулярніший в Індії, так? So exactly this tractor is the most popular in India. This tractor and the 50 horsepower, very popular. А в якому відношенні продаються цей трактор? І в яких країнах, до речі, крім Індії? What is the ratio of sales in persons for this tractor and this one in India and other countries? In other countries it depends, because India is basically small tractor market. В Індії найбільш поширеніший ринок невеликих тракторів, маленьких. So almost in India 50% of the sale is till 50 horsepower tractor. Тож в Індії більшість тракторів, які продаються, 50% як найменше, це до 50 кінських сил. But when we come to Europe, але якщо говорити про Європу, this 26 horsepower is almost 50% of the sales. То там вже більшу частину, 50 і більше відсотків, складатимуть продажі тракторів на 26 кінських сил. So it depends on the region. Залежить від регіону. В місті Кельце, Польща, агровиставка, я зустрічав індійські трактори. Скажіть, будь ласка, в яких країнах ще вони? He saw Indian tractors in the exhibition in the city Kielce in Poland. Kielce, yes. Which countries more do you cover? We are selling our tractors successfully in around 100 countries across the world. Вони успішно продають свої трактори більш ніж в сотні країн в усьому світі. Сотні країн? 100. In 100 countries. And in Europe we have complete presence in all the European countries, all 27 countries. Також вони представлені в усіх європейських країнах. Чому ж, маючи такі тісні дружні стосунки ще за часів Радянського Союзу, ви прийшли в Україну тільки десь 101-ю країну? Чому так пізно? So why did it take so much time to come to Ukrainian market? Yes. 5 years back we started our journey in Europe from the European countries.
5 років назад вони почали свою роботу з європейськими країнами. And now we have our tractor is very well accepted in the European countries. Тепер їх трактори вже дуже добре сприймаються європейськими країнами. We have improved ourselves drastically in last 5 years. Вони заробили довіру європейських країн. So after that now we have conquered Ukraine. А тепер вже вони дійшли до України, вже маючи довіру Європи. Ну ось навіть на дотик відчувається, що трактор дійсно якісний. Скажіть, будь ласка, які ж ви будете постачати трактори і скільки кінських сил? Even if a person touches the tractor, the person can feel that it's of the tractor is of high quality. Yes, so, it is. Please tell us which exactly tractors will be supplied to Ukraine. Right now we are launching today. We are launching 3 models: 20 horsepower, 26 horsepower, and a 50 horsepower. Would you please repeat these numbers? 20 horsepower, 26 horsepower, and 50 horsepower. 20, 26, and 50. На даний момент стартують продажі моделей на 20, 26 та 50 кінських сил. But in near future we'll also plan to bring in a 75, a 90 and 110 horsepower. Але також в найближчому майбутньому планується постачання більш потужних тракторів на 75, 90 та 100 кінських сил. Я розумію, що безглуздо задавати питання на рахунок запчастин, але для наших глядачів я повинен задати. Чи вже постачаються запчастини на ринок України? Скільки буде гарантія цього трактора? І чи будуть вже постачатися навісне обладнання тракторів? He understands that it's a little bit silly to ask the question about the spare parts, but for the people who will see this interview, it's important to know, do you supply spare parts to Ukrainian market? What about the warranty? How long will it be? Yes, I think this is the most important aspect of any tractor, the sales and service support. Він вважає, що це найбільш важливий аспект, сервісна підтримка трактора. And we are very happy to also tell you that we have a spare part center, complete spare part center in Germany. І він радий повідомити, що вже вони постачають запчастини у Германію, у Німеччину. So any part a farmer needs, it can be here within 24 hours. І яка б запчастина не була потрібна, наприклад, фермеру, її можуть поставити протягом 24 годин. And also we have the company here, the Mini Ago, they have a big stock now for the spare parts. Також в українській компанії «Міні-Агро» є великий склад запчастин вже на даний час. Я знаю. Yeah, he knows already yes. about this. Да, але я хочу запитати, якщо ви в Європі вже 5 років і почали в Німеччину постачати запчастини, що трактори 5 років не ламались? He says that you are presented in Europe during 5 years, as yes. you said, and only now you have spare parts in Germany. So during 5 years the tractors didn't break? No, actually if you see these are mechanical tractors, so not many things go wrong in the tractor. Ну, як ви бачите, це механічні трактори, тож там не так багато є чому ламатися. And already the part center is there for last almost now 3 years. First it was in Czech Republic, now in Germany. Ще раніше, ніж в Германії, вони завозили запчастину в Чеську Республіку на 3 роки раніше. Я хочу сказати, що я не журналіст, це моє хобі. Я сам продаю міні-техніку, а також тестую її. Тому я знаю, що техніка все ж таки ламається. Покладачи руку на серце, скажіть, будь ласка, скільки мотогодин, скільки років, в яких умовах проходить роботу трактора і що починає ламатись? He wants to repeat that he is not a journalist, it's his hobby, yes. But he's directly involved in the tractor business. Yes. Would you please honestly say how long do the tractors work without braking, and if something breaks, what breaks first? Yes. See, these are mechanical tractors that we give to the farmers. They are simple tractors. Ну, по-перше, ще раз, це механічні трактори для фермерів, і вони достатньо прості. So the soul of the tractor is the engine, transmission and the hydraulics. І серце трактора це індійська трансмісія та гідравліка. They are very well tested. Вони дуже гарно протестовані. And even a farmer can service the tractor on his own. І навіть простий фермер самотужки може обслуговувати такий трактор.
Перші поломки виникають через скільки років? First breakages happen in how many years? How many years passes before something breaks? It's about, you know, so they are consumables. Some things are consumables which kind of, you know, you need to change, like filters and other things. Rest the tractor is completely maintenance free. Якщо щось ламається, це якісь більш такі розходні матеріали, такі як фільтри, наприклад, а решта трактор механічний, там нічого не ламається. For example, in Europe, we have sold more than 10,000 tractors. В Європі вони вже, наприклад, продали більше 10 тисяч тракторів. And no engine has broken till now. І досі не один двигун не зламався. Скажіть, будь ласка, двигуни індійського виробництва, так, повторюсь? Let us repeat, please. Are the engines manufactured in India? Yes, they are. Так, в Індії. Таке питання. Чи плануєте ви надавати трактори для тест-драйву людям, які в мережі інтернет, YouTube, випробовують їх? Тобто, скажімо так, ютуберам. Do you plan to provide the tractors for testing for so-called YouTubers, the people who make videos and post them in YouTube? Українським фермерам. For Ukrainian farmers, for example. We would be very happy to do that. Вони би були дуже щасливі так зробити. То вони можуть надати декілька тракторів хлопцям для тест-драйву? So you may give few tractors to the guys for test driving? Yes, of course. Так, звісно, можуть. На мою думку, якщо ви надасте по одному трактору для тест-драйву, не подарувати, а просто надати на півроку, на рік, можливо, у вас є якісь бувші використання трактори, таким ютуберам, як Воробйов, Юра Сербін, Віталій 1973, які мають своє господарство, вони би випробовували їх і викладали відео в YouTube. Тоді ринок був би значно більший, ви захопили би більше ринку, тому що люди викладали би справді інформацію, як вони є. А якщо ви кажете, що тракторці працюють, то люди будуть і довіряти їм. He thinks if you provide the tractors for our Ukrainian famous YouTubers, yes, they are actually the farmers. Yes. They would have the possibility to test them, test drive, yes, and show these videos over, yes, internet, and this will show the real operation of the tractor, and as you say, these tractors are of good quality and, yes, work for a long time, so it will help you to cover a bigger part of Ukrainian market. Yes, we would be very happy to do that. Вони були б дуже, дуже раді надати такі трактори для тест-драйву. А яким чином вони могли б це зробити? How is it possible to arrange these tractors for test driving? We can do it through our distributors here, like many are. Through here only. Through this company? Yes, through this company. Через цю компанію, з якою вони сьогодні... Тобто мені звертатись до керівництва і сказати, що я домовився з їхнім директором компанії. So he may talk to the chiefs and say that he made an agreement with you. We will take care of it. Бо це була б найкраща реклама. That would be the best advertisement for, yes, your company. Люди б швидше переконались би в якості, і ці ютубери, які викладають мотоблокери, трактористи, відеогляди, вони викладають чесно, як є насправді. А якщо він дійсно працює, люди це побачать, вони будуть їх купувати. He thinks it's the best way to show the quality of the equipment, yes, because the people who make these videos and post them over internet, they show everything real, yes, honestly. And they're also farmers. Так вони і фермерами є насправді ці люди. Yes. Yeah, they are farmers. Маю надію, що на цьому розмова не закінчиться. So he hopes it's not the finish of our conversation. No, it's a start. Це початок. Добре. Я хотів би задати ще декілька запитань, що ви могли б цікаво розповісти про трактори. Про саме ту тему, яку ми не знаємо, для нас вона не розкрита. Можливо, якісь є родзинки. One few more questions. Maybe you can tell something interesting about your tractors, something we don't know yet. See, if you talk about tractors, we started making tractors in 1995. And from making one tractor in 95, we have last year made and sold 100,000 tractors.
Він хотів би знову пригадати, що почали вони виробляти свої трактори в 95-му році, і на той момент вони зробили один трактор за рік, а за останній рік вони вже виробили 100 тисяч тракторів. Скільки працівників працює? How many employees do you have? It's 5,000 employees. 5 тисяч робітників. В якому місті, в якому штаті? What is the name of the city and region? It's called the city is called Hoshiarpur. It's in a state called Punjab. Місто Хошіарпур у штаті Punjab. Я вже готовий їхати робити відеогляд заводу. He is ready to go there to make the video about the factory. Thank you so much. You are most welcome. Дуже вам вдячний і запрошую вас туди. Щиро дякую, візитку у вас вже маю. He thanks you and says he has already your visit card. Yes. Так. Скажу так, я бачив в Туреччині японські трактори. Трактор повністю автомат. Я бачив в Польщі німецькі трактори. Я бачив в Білорусі білоруські трактори різноманітними виставками подорожую. І мені сподобались дійсно індійські тракторці. Яка буде цінова політика цих тракторців? І скільки вони потребляють пального? Це буде питання, мабуть, з перших наших глядачів. He has already traveled around the world and saw a lot of tractors on different exhibitions manufactured in different countries. And he wants to ask the question, how much fuel do your tractors consume? It's the most important question for our clients. See, if you see Indian farmers, they are also very very concerned about the fuel efficiency. Індійські фермери також дуже переймаються питанням споживання палива. So we have checked it from with the leading brands of tractors, we consume almost 30% less fuel our tractors. Less than others. Less than the leading brands. Вони порівнювали свої трактори з іншими провідними марками і зробили висновки, що їх трактори споживають на 30% палива менше. Це дійсно так чи це рекламний трюк такий? Is it the real figures or is it for advertisement? We can provide the real figures also. Вони можуть надати цифри реальні. За рахунок чого? How do you achieve this less consumption of fuel? See, it's about the engine, the calibration of the engine. It is tuned to like that. Це залежить від калібрації двигуна. And because of the high torque the engine generates, so it, even by giving less fuel, we can generate more power. Навіть споживаючи менше палива, двигун може видавати більше потужності. Залишимо це питання ознайомчим. Ми перевіримо за роки роботи, як є насправді. So they will check the real situation during the years of operation yes, of the tractor. Так, звісно. We are ready for that. Вони готові на це. Так. Як часто потрібно замінювати мастило? Скільки раз на рік? So how often, how many times per year is it necessary to replace the oil? See, oil is actually, there is a maintenance schedule every 250 hours initially. 250 hours. 250 hours. 250 hours. Мастило треба міняти кожні 250 годин, і є спеціальний графік заміни мастила. Скажіть, будь ласка, фермер в Індії, який може дозволити собі придбати такий трактор, скільки він має землі? Please tell us how much land, what is the area of the land the farmer has in India who can allow himself to buy such tractor. India, if you see India, the farmlands are too small. В Індії надто мало земель для фермерства. The average farmland would be 2 hectares. В середньому такий фермер мав би десь 2 гектари. So that 2 hectares. 2 hectares. Так, 2 гектари. Скажіть, будь ласка, фермер, який обробляє землю, які культури вирощує на своїй землі, як ви сказали, до 2 гектарів? So please tell us which plants do the farmers grow on their farmer lands up to 2 hectares. Yes. See, India is a very big country. So in the north, if we see, it's more of wheat, barley. Індія дуже велика країна, тож, наприклад, на півночі це буде здебільшого пшениця. Скажіть, будь ласка, дуже цікава надпись відомої японської фірми. Чому вона тут присутня? Here is an interesting name of famous brand. Why is it written here? In our garden series of tractors, 20 horsepower, 26 horsepower, we use Mitsubishi engine.
у своїх тракторах на 24-26 кінських сил вони використовують двигун Mitsubishi. Серйозно? Так. Індійського виробництва? Manufactured in India. Manufactured in India. Так. По ліцензії, так? Using license. Yes. Так. Тож цей двигун буде працювати, значить. So it means that this engine will work. Yes, it is a very, it's a very good and very, very trouble-free engine and also very silent engine. The vibrations are very less. Так, це дуже гарний двигун, мало вібрації і звучить. Ми зрозуміли, тому він так і споживає менше на 30%. So that is the reason why it consumes 30% less of fuel. Yeah, but not only this, our own engines also, they consume very less fuel. Sorry? Our own engines, other tractors, they also consume less fuel. Так, але інші двигуни на інших тракторах також споживають менше палива. Скажіть, будь ласка, а причепи будуть постачатись на ринок України? So what about the trailers? Will they be supplied to Ukrainian market? Yes, they would be supplied to the Ukrainian market. Так, будуть постачатись. Якою тонажністю? What is the bearing capacity? See, they start from 1 ton. Від однієї тони. And it can hold 15 ton. До 15 тонн. Дякую. Скажіть, будь ласка, це 3 роки гарантії, да? It is said that the warranty is 3 years. Yes. Так. Що, вони будуть давати 3 роки гарантії в Україні? Are you going to give 3 years warranty in Ukraine? Yes, we are going to give 3 years. Так, вони збираються давати гарантії. Ви будете надавати гарантії фірмі, яка буде вас представляти, чи взагалі кінцевому покупцю? Are you going to give this warranty to the company which represents you here or to the end user? It is for the end user. Кінцевому покупцю. Хлопці, ви чули? Я не вірю. Чесно, чесно? Really, really? Yes, really, really, because we are very, very confident about our product. Чесно, чесно, бо вони дуже впевнені в своїй продукції. Перевіримо. Yes, of course. Так, звісно. Гайда. Скажіть, будь ласка, що ви можете розповісти про свою продукцію щиро від душі? Тому що, як для мене, як для дівчини та наших глядачів, ця техніка невідома, бо вона вперше в Україні. Розкажіть щось від душі, що ми ще не знаємо. Would you please tell something from your soul about these tractors? Because, for example, for this gentleman, for me as for the girl, for the people who will see this video, these tractors are an unknown machinery. Yes. See, these tractors are basically a very simple, solid tractors. Головне, що ці трактори – це просте обладнання. Simple mechanical tractors that a farmer himself can also service. Прості механічні трактори, які фермери можуть самі обслуговувати, не звертаючись до сервісних служб. If you see modern day tractors, they are more of electronic tractors these days from other companies. Можна бачити, що в інших компаніях трактори більш оснащені електронікою, що робить їх більш складними. But we sell our tractors less complicated. Їх трактори, вони менш складні. Чому вони називаються Solis? Why are they called Solis? Solis in Latin means rising sun. Solis в перекладі з латинської перекладається як сонце, що сходить. So in Ukraine also the sun is now rising. Тож зараз в Україні теж сходить сонце. У Бузовій під Києвом. In Buzova in Kyiv. Скажіть, будь ласка, чому на цих тракторах відрізняється гума? Would you please explain why the rubber on these two tractors differ? Different rubber. Yeah, actually we have also a lot of tire options for the farmers. В них є різні опції для фермерів щодо шин. These are agriculture tires. Це сільськогосподарські шини. These are turf tires for grass. А це комунальне господарство? For grass. Це для пересування по траві. Зрозуміло. А я так просто подумав, що можливо в комунальне господарство теж викуповують. Чи беруть у вас маленькі комунальне господарство, щоб прибирати містечко? He thought maybe these tractors for municipal needs. Do you have yes, municipal authorities buying? Yes, municipal tractor needs also, and private customers who are like maintaining their farms, they are maintaining their grass. For their grass, they use this kind of tires to cutting the grass and
Так, і муніципальні замовники в них є, і просто фермери приватні, які використовують таку техніку для пересування по траві. Basically for landscaping. Здебільшого використовують такі трактори, щоб не псувати ландшафт, не псувати Розуміло. Траву. Не пошкодити ґрунт. Скажіть, будь ласка, а 50 кінських сил хто купує? Який фермер у вас? Це вже, мабуть, заможна людина? Please tell us who buy the 50 horsepower tractors, more rich persons. 50 horsepower basically a utility tractor. Це здебільшого... Utility. Utility. Utility tractor? Це трактор середньої потужності. So this tractor basically a customer will buy who has maybe a small pig farm or small farm for farming, like 2 hectares to 10 hectares. Такі трактори покупають фермери, які мають господарства площиною до 10 гектарів. Приблизно. Вже до 10 гектарів, так? А скажіть, будь ласка, європейський досвід, що підказує вам, які трактори будуть у нас продаватися і які трактори більше продаються в Європі? According to your European experience, yes. Which tractors are mostly purchased there and which ones will be purchased here in Ukraine? See, because if you go towards the Western European markets, it's more of small tractors for landscaping, like 20 horsepower, 26 horsepower. But if we come towards the Eastern European market, it's more of 50 horsepower and 90 horsepower tractor. So, you know, it changes with the location. Залежно від регіону, наприклад, західноєвропейський регіон більше купує менші трактори, такі як ось ці 26-25 конських сил. В інших частинах Європи більше купують 50 кінських сил. Як ви прогнозуєте ринок України? What is your forecast for Ukrainian market? In Ukraine, I think 26 horsepower, 50 horsepower and 100 horsepower tractor that we bring in later, 110 horsepower, that would be the most popular. Він вважає, що в Україні будуть найбільш популярними 24, 26, 50 та 100-110 кінських сил. Це трактори, які вони пізніше почнуть постачати. Вам достатньо буде потужності задовольнити наш ринок? Do you have enough capacity to cover our market? Yes, we do have. We have also a good capacity. As I told you, we have the biggest plant in the world as of now with the biggest capacity. Так, звісно, як він вже казав, в них найпотужніший завод у світі. So now we are ready to cater to all world's need. Тож зараз вони готові задовольнити всі потреби, які тільки можуть виникнути у світі. Маю надію ще з вами зустрічатись. Ми підемо дивитися далі, бо нам дуже цікава ваша продукція. Бо дивлюсь, дівчина вже змерзла, треба йти. He hopes that he will meet you again later. Yes. And now he's going to go around to have a look what's going on else. Thank you so much. Щиро дякую українською. Thank you so much. Щиро дякую. Щиро дякую. It's thank you so much in Ukrainian. Щиро дякую. О, чудово. Поспілкувавшись з індійськими представниками, я хочу задати питання Олександру Григоровичу, генеральному директору цієї компанії «Мініагро». Скажіть, будь ласка, чи задоволені ви тим, що у нас в Україні з'явились індійські тракторці? Ми дуже задоволені, бо дуже гарний трактор. Сьогодні про нього вам і всім вашим глядачам буде розповідати віце-президент холдинга. Цей трактор представлений на багатьох ринках. Я бачу, може, його не тільки в Польщі, сьогодні ви дізнаєтесь, де вони є. Я був шокований, 100 ми дуже радіємо тому, що можемо цей бренд ексклюзивно представляти в Україні. Скажіть, будь ласка, як ви дійшли до цього? Як ви вирішили постачати на ринок України індійські трактори? Це дуже велика робота була проведена для того, щоб отримати контракт. Тобто не так просто все це робити? Ні. Не так просто. Тому що такі років їх тут і не було. Для того, щоб представляти такий бренд на українському ринку, ринку мало бути взагалі просто імпортером. Треба бути ще підприємством, яке має власну торгівельну мережу. Чому? Тому що власна торгівельна мережа підконтрольна центральному офісу, і вона має можливість
надавати клієнту ті стандарти по продажу сервісному обслуговуванню техніки, яку задає виробник. Я почув. Тому ми перший національний оператор з продажу сільськогосподарської техніки. У нас є 16 підприємств, вибачаюсь, які накривають всі регіони України. Ми, в общем-то... Я перепрошую, ви кажете про ті, які ми от проїжджали в Житомирі, величезна площадка з тракторами, да? В Рівному при в'їзді, якщо в'їжджати з Новоград-Волинська, це саме ці ви маєте на увазі? Ні, я маю на увазі всі підприємства, які в нас є. Ні, це можна розраховувати як підприємство чи просто представництво? Ні, представництво і підприємство в нашій термінології – це одне і те ж. Зрозуміло. Тобто, дійсно, я от приїжджав, якщо, дасть Бог, повертаючись назад, ми спробуємо зізняти Житомирську площадку. Я спеціально, проїжджаючи вночі, зробив відеогляд, як світиться вночі ваше підприємство. Це дуже чудово. Я бачив, що навіть вночі, навіть будній день люди працюють і миють вікна, у вас завжди тут порядок і завжди гостинно зустрічають клієнтів. Скажіть, будь ласка, чи великий штат працівників, які зустрічають? Чи сервісний центр тут на місці? Штат чи доставляєте техніку? Штат працівників не дуже великий. Тут є директор, є менеджери по продажу, є секретарі-оформителі. Тут базується кол-центр всього нашого підприємства. Також тут знаходяться сервісні спеціалісти, які обслуговують трактори. Бо ми обслуговуємо їх не тільки в себе, а скоріш ми їх обслуговуємо на виїзді. Тобто, якщо треба провести сервісне обслуговування або гарантійний ремонт, клієнт до нас звертається, виїжджає сервісний інженер. Прямо до хати? Да, прямо до хати. І проводить сервісне обслуговування. Ну, мені бере гордість, що в Україні є таке підприємство. Я хочу нагадати, що я не журналіст. Дуже дякую. І не працюю за гроші, а працюю від душі. І тому я знаходжусь саме тут, де є перші в Україні індійські трактори. Що ви можете ще додати від душі? Від душі? Я вважаю, що новим слоганом нашої компанії буде слоган «Трактор працює для людей». Якось так. Чи можна до вас звернутися з таким питанням? Я спілкувався з індійським представником до нашої розмови, бо ви були зайняті журналістами, з гостями, які сюди приїхали. Індуси розповіли, що вони зможуть давати ютуберам, які дійсно мають своє господарство, викладають відеогляди, ну, деяким тракторці, для того, щоб випробувати їх. Вони розповіли, що буде 3 роки гарантії. Чи дійсно так, чи ні? Так. Так? Так. Ось на стендах є надпис 3 роки гарантії. Між нами кажучи, я їх трошки підловив на слові. Вони сказали, що вони вже 5 років в Європі, і саме зараз вони почали постачати запчасті. То що, дійсно 5 років не ламались трактори? Ні, будь-який трактор – це механізм досить складний, який ламається. Ламається все. Ну, от я теж це так нічого думаю, не зробиш. Бо без цього ж нікуди. Але надійність цієї техніки дуже висока. До сьогоднішнього дня у них не було потреби робити регіональний склад в Європі. До нового року в Німеччині буде відкритий регіональний склад, де буде представлена вся номенклатура запасних частин. І час очікування запасної частини, наприклад, в Україну буде 48 годин. Так, він щось подібне казав. Так, да, при цьому група А і група Б запчастин у нас вже є на складі. Ми з першою поставкою тракторів завезли обов'язковий перелік запасних частин, які потрібні. Я перепрошую, з першого дня. Група А і група Б – це, мабуть, необхідна запчастина, це для наших глядачів? Ну, да? Для наших глядачів група А – це те, що необхідно кожен день. Це, ну, фільтри, гума, мабуть, да, так, да. Якщо можна. Група Б, ну, якщо брати в термінології запчастистів, то група А – це той товар, який потрібен обов'язково на залишках, група Б – це той товар, який потрібен раз в 2-3 місяці. Отак я б сказав. Я бачу, що вас вже просто просять, ідіть сюди. Я
Щиро дякую вам за вашу щирість. Особливо мені сподобалось, що ніяка техніка не буває вічною, вона іноді ламається. Вперше чую щирі слова від керівництва. І я думаю, глядачам це сподобалось. Від ваша себе, правда. Дуже дякую. Від себе хотів би сказати, що мені дуже приємно, що є такі люди, як ви, в Україні, які приділяють досить велику увагу, або дуже велику увагу, скоріш так, освітлюванню такої теми, як сільськохозяйственна техніка. Якщо фермер буде заможний, то і країна буде заможна. 100%. Дякую вам. Дуже приємно. Я запрошую віце-президента Істера Ашиш Сегал від вашого президента.
Звичайно, ми відкрили наш чудовий бренд. Питання згідно технічних моментів, функціональності та... З моєю хворою спиною видертись на цього красення справжнього індійського міні-трактора не складає жодних проблем. На дотик, здається, звичайний трактор. Та все ж таки це індус. Відчувається, що не китаєць, не хочу нікого ображати. Та місця тут доволі таки багато. Навіть для такої людини, як я, 165 кг вагою, з хворою спиною, відчуваю себе комфортно на сидінні водія. Спинка не начебто підтримує мою спину. А якщо попрацювати декілька годин в полі, людині, у якій болить спина, то це буде величезна перевага. Що мені подобається, це зручні важелі керування. Вони розташовані в зручних місцях, а також всюди є різні ручки. Та також всюди, до речі, є різноманітні ручки, за які можна схопитись, коли будете заходити або сходити з трактора. Але ж це дуже важливо. Зеркало заднього огляду теж величезне. Не знаю, як вони будуть дріб'їжати, мабуть, трохи будуть, але регулюється вліво-вправо, вгору-вниз, і огляд у трактора чудовий. Ну, на жаль, нема кабіни, і можна крутити вліво і вправо головою. Сидіння не лише зручне, а воно ще й регульовано. Одним натиском його можна посовувати назад та вперед. Під капотом 50 конячок, трьохциліндровий красень. Відкриваємо капот та зазираємо, як просять наші глядачі. Підходь і показуй, Сашко. Ознайомлення триває. Настав час зазирнути під капота і до цього красеня, де має 24 кінських сили під капотом. Тому що нашим глядачам до вподоби більше міні-техніка, та й грошенят вони мають більш на меншу техніку, ніж великі габаритні тракторці. Посідлати 24 кінських сили дуже легко і просто. Хвилина, і ви вже його опанували. 24 кінських сили, повноприводний міні-трактор з Індії чекає на вас. Індійським дівчатам ці тракторці теж до вподоби. Тож, хлопці, не чекайте, купуйте. Саме цікаво завжди відбувається за кулісами. Хтось насолоджується індійським танцем, хтось подякує килим шампанського або дивиться на трактор. Я знайшов хлопця, якого розрізали синю стрічку, з допомогою яких і розпочали трактори в Україні. І дуже багато різноманітної рекламної продукції. Тож декілька кулячків прихоплю з собою для того, щоб подарувати глядачам, які поставлять перші трактори. Цей трактор нам подарували до нашого музею, музею мотоблокера. А цей трактор індійські постачальники подарували людині, яка поставить сотий лайк. Презентація індійських міні-тракторів в Україні добігає свого кінця. Трактор зроблений в Індії з любов'ю для людей. Маленький тракторець, на якому я, Віталій Байчук, вагою 165 кг, зі зростом 1,90 м, відчуваю себе більш-менш комфортно. Тож я бажаю цим тракторцям вдалої долі в Україні, щасливої дороги дорогами України та полями. Та власникам побажаю надійних помічників. Глядачі завжди наголошують. Віталій, відкрий капота, дай послухати, як працює трактор. Тож виконую, шановні друзі. Для експерименту поставлю склянку води. Виробник думає про споживача. Всюди захисні кожухи для того, щоб людина не опіклася. Ну а на ваше прохання я даю вам слухати, як працюють ці трактори. Багато людей почують це вперше. Тож насолоджуйтесь роботою чудового двигуна. Увага, увага! Презентація індійських тракторів закінчена. Гості роз'їжджаються по домам. Ну а кому сподобалось індійські тракторці, звертайтесь за адресою, вказаною за моєю спиною. До речі, саме ці тракторці скоро з'являться і в нашому магазині «Планета Залізяка», що у місті Новоград-Волинський. Індійські тракторці «Соліс». З вами був Віталій Бойчук. До побачення. Досить пить шампанське, розходимося по домам.